Забиває Майко Соел, підставляючи ногу, і все-таки Удінезе виходить вперед цілком заслужено в першому таймі. 1-0. Каріца пропускає м'яч у свої ворота. Програли у швидкості захисники і програють постійно. Програють саме такі от ривки. Подивимося ще раз, як тут все відбувалось. Важко вже було Самуелю, він ривок стартовий програв. Так само програв і дальню стійку, на дальній стійці Хавєр Санеті. Хавєр Санеті, який не встиг.